Вітаю усіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі телеканалу UA Тернопіль, у студії Анастасія Чичко. І у цьому випуску дивіться про таке. У Тернополі горів тролейбус, який курсує за першим маршрутом. Травмованих немає. Відсьогодні жителі Бережанського, Зборівського, Козівського, Монастириського і Підгаєцького районів викликатимуть лікарів швидкої за допомогою диспетчерів у Тернополі. На театральному майдані Тернополя розпочали демонтаж головної ялинки міста і новорічної ілюмінації. На вулиці Руська, 25 у Тернополі горів тролейбус, який курсує за першим маршрутом. Про це нам повідомив речник пожежно-рятувальної служби області Андрій Брик. За його словами, травмованих у пожежі немає. Усі пасажири вчасно покинули транспортний засіб. Детальніше про це у сюжеті Богдана Буденчука. Це відео відзнято о 13 годині 30 хвилин тернополянином Юрієм Войцишиним. Це вулиця Руська, 25. Пожежу ліквідують 11 рятувальників та 3 спецмашини, які прибули на виклик, каже речник пожежно-рятувальної служби області Андрій Брик. На даній вулиці тимчасово перекрили рух транспорту. Повідомлення про пожежу тролейбуса надійшло о 13:35. Одразу до місця події було направлено особовий склад та техніка Державної служби України з надзвичайних ситуацій. В короткий термін пожежу ліквідовано. Тролейбусом номер 1 їхала з мікрорайону Східний тернополянка Надія Храпцьо. Почали ми вискакувати, скоро відкрив двері, тому що почало сильно стріляти, почав вогонь, і люди повиступали, з того повиходили з того тролейбуса. І все, він відкрив двері, і все, і почало вже горіти. Багато було, почти цілий був тролейбус. Водій тролейбуса Володимир відмовився називати прізвище. Каже, одразу відкрив двері та з кондуктором почали евакуйовувати людей. Вони відімкнули напругу від тролейбуса, а також почали гасити полум'я. Стріляло щось під низом, і зразу вогонь пішов. Вже став я на зупинці, і зразу моментально все. Проводиться досудове розслідування, причини будуть встановлені. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, новини. Як нам повідомив директор комунального підприємства «Тернопільелектротранс» Андрій Мастюк, за попередньою версією сталося замикання високовольтних проводів, у результаті чого і виникла пожежа. Проводять розслідування цього випадку. Остаточна версія буде відома після висновків комісії, каже Андрій Мастюк. Коли був куплений тролейбус і чи проходив він щоденний технічний огляд, Андрій Мастюк пообіцяв прокоментувати завтра. Близько 9-ї години на вулиці Степана Будного у Тернополі водій збив 54-річного пішохода. Травмованого госпіталізували, повідомила речник патрульної поліції Тернополя Катерина Басилига. Більше у сюжеті Ірини Терлюк. Ми знаходимося на вулиці Степана Будного біля пішохідного переходу, де сьогодні близько 9-ї ранку автомобіль збив пішохода. Зараз 11-та година і на місці ДТП, що можна побачити, уламки від автомобіля, який наїхав на чоловіка. Це частини бокового дзеркала автомобіля, яке відламалося від удару під час аварії. Як сталася дорожньо-транспортна пригода, бачив Едуард. Чоловік відмовився дати коментар на камеру, надати своє фото і назвати прізвище. Погодився прокоментувати телефоном. Це було 3-4 метри від мене. Людина переходила по зебрі. Їхала таксі, «Шевроле» світлий. Я побачив, вдарила машина, вдарила цього. Ну, чудак не притормозив, це точно я знаю, бач. По його трошки, там було слизько, його трошки, напевне, понесло. Він не на такій скорості їхав, що міг до зебри остановитися. І вдарив чудака. Я підбіг, подивився, людина жива. І я перейшов через зебру, подзвонив в скору допомогу. Водій автомобіля «Шевроле», йому
1997 року народження, здійснив наїзд на пішохода 1965 року народження, який саме в цей час переходив саме на пішохідному переході дорогу. За попередніми даними, водій автомобіля «Шевроле» був тверезий, було пройдено огляд на стан алкогольного сп'яніння в найближчому медичному закладі. Це обласна університетська лікарня. Сюди, за словами заступника головного лікаря Центру екстреної медичної допомоги Тетяни Сухарської, бригада швидкої доставила травмованого із закритою травмою грудної клітки та закритою травмою живота. Як повідомив головний лікар обласної університетської лікарні Василь Бліхар, у медзакладі травмованому надали амбулаторне лікування і відпустили додому. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш, новини. Сьогодні о 10-й годині Бережанський, Зборівський, Козівський, Монастирський і Підгаєцький райони долучили до єдиного диспетчерського центру швидкої допомоги. Тепер тернопільські диспетчери обслуговують всю область. Щоб перевірити, наскільки швидко на виклик приїжджає карета швидкої, о 17-й годині ми зателефонували до Родіони Струсь із села Рай Бережанського району, яка о 15:30 викликала невідкладну допомогу. Ви сьогодні зверталися у швидку, так? Так. Скажіть, будь ласка, наскільки швидко приїхала бригада? Бригади ще немає, так? А скажіть, будь ласка, з якої причини ви звернулися? Та бо ми чекали, щоб вона жінка стара, вона піднімається, то опускається, то піднімається, то опускається. Головний диспетчер Марія Солтес відповідає за Кременецьку та Бережанську станції. З 10 до 17 години до неї надійшло близько 30 викликів. Розповіла, на виклик у село Рай уже виїхала бригада невідкладної допомоги. У диспетчерському пункті працює 6 осіб. Щоб обслуговувати область, цих працівників недостатньо, каже заступник директора головного лікаря Тетяна Сухарська. Ми вже маємо підключену всю область. Фактично за день обслуговуємо десь близько 450-500 викликів по цілій станції Тернопільської області. При зверненні громадян диспетчер розпитує, чи їм потрібно консультацію, в нас працює лікар-консультант, чи потрібно негайну допомогу при екстрених викликах, тобто які потребують негайної допомоги, коли життю людини щось загрожує, бригада виїжджає терміново. Коли немає бригади вільної і виклик не є екстреним, то може бути певна затримка у виклику. І пропонують хворому викликати сімдільничого лікаря сімейного, коли стан не є гострим. Більше про приєднання районів до єдиного диспетчерського центру дивіться о 20:30. Зазначу, за словами Марії Солтис, першими до єдиного диспетчерського пункту почали звертатись жителі Тернопільського, Кременецького, Збаразького, Шумського і Лановецького районів. Ці райони долучили півроку тому. Тернопільський окружний адміністративний суд задовільнив клопотання про призначення експертизи у справі за позовом тернополянки Юлії Мамчак про визнання незаконною забудову у парку Національного відродження. Чергове слухання справи мало відбутись о 12-й годині. Розпочалося засідання о 12:30. Подробиці у сюжеті Анжели Шове. Головуючий суддя Андрій Баранюк повідомив, проект землеустрою, який було вирішено на попередньому засіданні витребувати в управлінні Держгеокадастру, суду було надано. Наступне питання – клопотання про призначення експертизи. Для прийняття рішення суддя Андрій Баранюк оголосив перерву до 15-ї години. Представник відповідача Тернопільської міської ради Оксана Михальчук від коментарів відмовилась. Представник позивачки Юлії Мамчак Валерій Муж озвучив запитання для експертизи. Ми в експертизі просимо суд задовольнити наше клопотання про призначення експертизи, експертові поставити 4 запитання, а саме, чи відповідає будівництво соціально-спортивного центру «Вулична академія» проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, оскільки проєкт землеустрою затверджувався у 2012 ще році. Друге запитання, чи відповідає будівництво соціально-спортивного центру цільовому призначенню земельної ділянки, оскільки наша позиція частково ґрунтується на тому, що земельна ділянка у зв'язку з будівництвом соціально-спортивного центру не використовується за цільовим призначенням. Це наша така позиція. Третє запитання, чи відповідає сам проект землеустрою вимогам керівних документів
з питань землекористування. І четверте запитання, чи відповідає фактичне користування на даний час земельною ділянкою, переустановлюючим документом на дану земельну ділянку. Ми наполягаємо, в принципі, інша сторона не заперечує щодо проведення експертизи, надати доручення Київському науково-дослідному інституту судових експертиз. А безпосередньо, щоб експертом виступала особа з іншої області. На оголошення рішення суду, яке мало відбутися о 15-й годині, до Тернопільського окружного адміністративного суду прийшов представник позивачки Юлії Мамчак Валерій Муж. Представників відповідача Тернопільської міськради не було. Ухвалу про задоволення клопотання про призначення експертизи головуючий суддя Андрій Баранюк оголосив в режимі відеофіксації. Представник позивачки Юлії Мамчак Валерій Муж ознайомився з ухвалою суду. Судом задоволено наше клопотання про призначення експертизи. Усі наші питання, які ми пропонували поставити експертові, також задоволено. Відповідно, в ухвалі відображено, на які запитання повинен дати відповідь експерт. Відповідно, чекаємо тепер висновку експерта з даного питання. Проведення експертизи доручено Київському науково-дослідному інституту судових експертиз. Відповідно, хто буде експертом, це буде визначати сам інститут. Анжела Шова, Василь Панчук, новини. Зазначу, 10 жовтня 2017 року у парку Національного відродження почали будівництво соціально-спортивного центру «Вулична академія». За проектом площа забудови 758,23 метрів квадратних, 11 жовтня 2017 року тернополяни у парку провели першу акцію проти забудови. У ній взяли участь близько 20 осіб, каже один з організаторів акції Олег Синовець. 13 жовтня минулого року створили ініціативну групу з 10 тернополян, яка займається організацією акції протесту. Головою ініціативної групи обрали тернополянку Юлію Мамчак. Останню акцію під назвою «Врятуй парк» провели на театральному майдані 28 жовтня цього року. У ній, за словами Олега Синовця, взяли участь близько 70 осіб. 9 жовтня голова ініціативної групи Юлія Мамчак подала позов до суду, щоб скасувати дозвільне рішення на побудову спортивного комплексу під назвою «Вулична академія» у парку Національного відродження у Тернополі. І 29 листопада відбулось перше судове засідання, повідомила Юлія Мамчак. Матеріали наших кореспондентів на цю тему ви можете знайти на нашій офіційній Facebook-сторінці UA Тернопіль. Посилання ви зараз бачите на своїх екранах. Долучайтесь, переглядайте і коментуйте. Сьогодні розпочали демонтаж головної ялинки міста на театральному майдані. Іграшки та гірлянди з головної ялинки почали знімати близько 10:30. Як повідомив виконавець робіт комунального підприємства «Тернопільміськсвітло» Сергій Козачук, на демонтаж ялинки виділили 3 дні. Окрім ялинки, сьогодні зняли усю новорічну ілюмінацію в центрі міста. На цих кадрах ви бачите, як відбувався демонтаж. Перенесли на 2 дні, тому що вчора було свято ще проводилося, і так, щоб не площа не була в робочій зоні, ми перенесли на сьогоднішнє число. Ми зняли всі іграшки, кількістю 280 штук було іграшок, загальна довжина гірлянд складала 600 метрів, 3200 3D-кульок на них було розміщено. Залучена практично вся наша техніка, всі наші люди. Зараз працюють 2 автовишки, автобус наш, бортові машини возяться все на зберігання. Зазначу, ялинку на театральному майдані засвітили 18 грудня 2018 року. Вона завишки 18,5 метрів. Тоді ж прикрасили її іграшками і 3D-ілюмінацією. Штучне новорічне дерево встановлюють щороку з 2009-го. У 2013 році ялинка була живою. 3D-ілюмінацію встановили у 2017-му вартістю 880 тисяч гривень, повідомив заступник начальника управління житлово-комунального господарства Андрій Дроздовський. За його словами, у 2018-му для головної ялинки області закупили нові гілки на суму 44 тисячі гривень, придбали також нову ілюмінацію для театральної площі та вулиці Валова, на це виділили 150 тисяч гривень.
І на завершення про спорт. Завтра в італійському місті Антгольц-Антерсельва розпочнеться шостий етап Кубку світу з біатлону. Участь у ньому беруть 9 українських спортсменів, 4 чоловіків і 5 жінок. Серед них 3 спортсменів з Тернопільщини – це Дмитро Підручний, Олена Підгрушна та Анастасія Меркушина. Вчора українська збірна провела офіційне тренування, а завтра о 15:30 розпочнеться гонка-спринт на дистанції 7,5 кілометрів серед жінок. Участь у ній братимуть тернопільські спортсменки Олена Підгрушна та Анастасія Меркушина. Трансляцію змагань ви зможете переглянути на UA Біатлон. Зазначу, п'ятий етап Кубку світу з біатлону відбувся у німецькому Рупольдингу з 17 до 20 січня. За підсумками цього етапу у загальному рейтингу змагань серед жінок. На першому місці італійка Доротея Вірер, на другому італійка Ліза Вітоці, на третьому словацька біатлоністка Пауліна Фіалкова. Олена Підгрушна на 28-му місці, Юлія Джима на 33-му, Анастасія Меркушина на 35-му, Віта Семеренко на 36-му, Валентина Семеренко на 40-му місці і Юлія Журабок на 60-му місці. І до шостого етапу Кубку світу у загальному рейтингу серед чоловіків на першому місці норвежець Йоханнес Тінгнесбо, на другому росіянин Олександр Логінов, на третьому француз Мартен Фуркат. Українські біатлоністи посідають такі місця. Тернополянин Дмитро Підручний на 26-му місті, Артем Прима на 35-му, на 42-му місці Сергій Семенов та Артем Тищенко на 74-му місці. І на цьому у мене все. З оновленим випуском новин чекатиму вас тут о 20:30. Далі в ефірі тема дня, тож не перемикайте і залишайтеся з нами.